Вітаю у прямому ефірі «Тема дня». З вами Олександр Рубан. Бюджет участі – проект, який дає громаді втілити власні ініціативи за бюджетний кошт. Сьогодні будемо розмовляти про втілені проекти, також невтілені проекти бюджету участі і нововведення, які будуть чекати цього року. Бесіду будемо вести з головою Координаційної ради бюджету участі міста Житомира Андрієм Шелестюком. Вітаю. Доброго дня. Отже, пане Андрію, декілька слів, коротко, загально. Що таке бюджет участі, яка роль, власне, Координаційної ради в ньому? Добрий вечір, громада. Добрий вечір, студія. Бюджет участі – це один із інструментів прямої демократії. Тобто у нас є представницька демократія, це депутатський корпус, яких ми обираємо, вони представляють наші інтереси. Бюджет участі – це можливість громадянина, мешканця, в даному випадку, міста Житомир, по-перше, подати свою ініціативу на розгляд, обговорити її, да, з іншими мешканцями, тобто так, як це відбувається скрізь, і в Житомирі, в принципі, також це відбувалося, відбувається ця комунікація, обговорення перспективних якихось проєктів. Мешканець може стати автором, подати проєктну пропозицію, проєкт на розгляд, він перевіряється міською радою, ну, чи це можна зробити, чи ні, чи це в компетенції міської ради. А потім іде загальне міське голосування, де громада вирішує більшістю голосів своїми ногами, своїми голосами, своїм часом, тому що вони приходять або в електронному режимі голосують, а за те чи інший проєкт. Потім ми дивимося, які проєкти по рейтингу набирають більшу кількість голосів, і вони реалізовуються. Яка участь, власне, Координаційної ради в цьому? Завдання Координаційної ради ну, – впливати, координувати процес. Тому що процес складається з двох речей, ну, з кількох етапів. Це подання проєктних пропозицій і голосування. Але важливо ж не тільки, щоб подали проєкт, проголосували, важливо, щоб цей проєкт був втілений, реалізований. Тому завдання Координаційної ради є в тому, щоб, ну, скажімо так, ну, контролювати треба важелі впливу мати досить серйозно, але так, координувати, питати іноді, чи все виходить, чи не виходить, комунікувати з громадою і потім час від часу там розуміти, чи проєкти реалізовуються, чи ні. Ті, які подані. А якщо реалізовується, чудово, добре. Якщо не реалізовується, в чому питання, чим може допомогти громада, то що відбувається? Ну, це нормально, ми ж відкрита держава, вже відкрите місто, хотілося б розуміти, що відбувається. Проєкт бюджету участі стартував в Житомирі в 2016 році. Так. Чи є якісь певні результати зростання кількості людей, які подають проєкти щодо фінансів, які виділені? Так, у нас є позитивний, якщо перший рік це було, здається, 67, потім вже 99. А в цьому році ми хотіли би бачити більше. Я впевнений, що їх буде більше, тому що в цьому році у нас іде не тільки просто проекти, які до 1 мільйона гривень. В цьому році у нас є декілька категорій. Це категорія «Малі проекти» до 500 тисяч гривень і «Великі проекти» – це до 1,5 мільйона. Андрій, про нововведення трішки пізніше. Так. Власне, чи збільшується сума і кількість проектів, які надають люди? Збільшується. Сума збільшується, якщо ми починали з 9 мільйонів, потім 12 мільйонів. В цьому році у нас вже бюджет участі буде 15 там, мільйонів 200 тисяч гривень, округлюємо 15 мільйонів. А кількість поданих проєктів, я маю надію, що їх буде знов-таки більше, завдяки малим проєктам локального, такого квартального значення, які зможуть конкурувати з великими проєктами. А щодо кількості людей, які голосують? Голосувати, ну, обмежень немає по голосуванню. Чим, ну, порівняно чим більше, з 16-м і 17-м роком бюджетом участі. Кількість людей більше, якщо в першому році, здається, це було порядка 4 тисяч мешканців, там 4200, то в цьому вже, якщо не помиляюсь, було біля 8 тисяч. Це значний приріст. З врахуванням того, що голосування в цьому 18-му році ми будемо включати ID-банкінг, це через приват, через додаток приват, Київ і місто Львів, вони вийшли на, ну, Львів вийшов більше, ніж на 20 тисяч голосу, саме через мобільний додаток. Тобто приват включився, приват-24, і людина могла буквально з мобільного додатку проголосувати за той чи інший проект. Це досить зручно. Я маю надію, що в Житомирі це ми теж зможемо реалізувати. І за рахунок спрощення системи реєстрації, голосування, може бути, більше людей ми до цього залучимо. Андрій, можете назвати приблизну суму проєктів, які втілені, власне, в життя? Я не пам'ятаю. А назвати декілька основних, щоб сказати про певний результат?
Мені сподобався проект «Майданчик 24-го ліцею». Ну, я ж мешкаю на Польовій, я там час від часу буваю. Зрозуміло, які ще? Мені «Острівки здоров'я для всіх». Теж відкрита територія, досить цікава. Мені знаки, вказівні знаки на зупинках. Хоча я знов-таки там... Ну, є певні питання по тих знаках, але знов-таки іноді досить добре, що вони є, тому що цих знаків там 200 чи чимось – це нормально. Тобто результати бюджету участі? Результати впливають. Ну, дивіться, Олександра, якщо взяти порівняння ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку, це також 1% від бюджету країни, да, якщо ми говоримо про регіон. Але він дає значний вплив, якщо ми бачимо, там реалізовується, тобто на регіон це впливає. Точно так же бюджет участі потихеньку ми за рік, за два, за три ми побачимо результати, і я більше чим впевнений, що ми їх відчуємо. Андрію, ми також постійно знімали, в принципі, матеріали про реалізовані проекти бюджету участі, але сьогодні вирішили шукати нереалізованими. Тому ми зв'язалися по телефону з Віталієм Сівко, це один з співавторів проекту, який так і не реалізували щодо розподільного сміття в місті. Давайте послухаємо. Без відома Ірини і мого відома, членами комісії Координаційної ради разом з виконавчим комітетом було прийнято рішення кардинально змінити саму структуру і те, що планували, і те, що за що голосували люди, воно не зреалізовано міською радою. Тому що визначено встановлення цих майданчиків, контейнерів, які були придбані, які майже півроку простояли біля комунального підприємства, яке мало реалізувати цей проект. Відповідно, знову ж таки, були і погодження на рівні міста, і комунального підприємства, і управління комунального господарства. І коли на рівні міста приймають рішення про встановлення цих майданчиків поряд із школами, і кажуть, що житомиряни не готові до цього, то я просто запитав тоді у представників міської ради, що, по-перше, бюджет участі, він передбачає, в першу чергу, думку житомирян, думку тих людей, хто підтримує проєкт, хто розуміє, як він має впроваджуватися. А коли вже самовільно приймаються якісь певні рішення і змінюється сам зміст проєкту, коли планували розставити по двом центральним вулицям ці контейнери, і, відповідно, район Польової, то, напевно, люди уявляли його трошки по-іншому, цей проєкт, так як і ми, автори. Також сьогодні ми одразу звернулися до міської ради, а саме до виконавців. Це Ігор Задорожний, начальник відділу житлового господарства міста. Давайте послухаємо його, що він каже. Всі, скажімо, контейнери та урни, які планувалося закупити в ході реалізації проєкту, були закуплені комунальним підприємством АТП 0628, також були закуплені наклейки, були закуплені антивандальні засоби. Все воно зберігається на базі комунального підприємства. В принципі, щодо самої реалізації проєкту, то спочатку ми знаємо про те, що дійсно була пропозиція від авторів, і це було передбачено проєктом, влаштувати на певних локаціях ці контейнери. Однак потім в ході реалізації, безпосередньо перед початком самої реалізації, багато ми почули думок інших управлінь, спеціалістів, пропозицій можливих про те, що було б доцільно влаштувати ці контейнери саме безпосередньо в школах нашого міста. Скажемо, найпоширеніша думка заключалася в тому, що якщо ми хочемо в місті перейти до роздільного збирання побутового сміття, варто було б це запроваджувати безпосередньо серед дітей нашого міста, які навчаються в школах, їм це дійсно показали б і вчителі, вихователі показали б, як саме потрібно користуватися, куди скидати відповідні фракції сміття. Виходить, після цього наше управління зробило проєкт рішення виконавчого комітету. Ми хотіли, скажімо так, дійсно, ми не заперечували щодо можливої реалізації цього проєкту, однак реалізація не відбулася через те, що дане питання ще треба було узгодити з авторами. За попередньою зустрічю з авторами проєкту, автори не дали своє погодження на реалізацію даного проєкту в школах і мали власну думку на те, що його потрібно реалізовувати саме так, як в початковому вигляді було.
Ось, Андрію, чи має право місцева влада змінювати проєкт певним чином? Я впевнений, що без погодження з автором це не може бути. Тому що погодження немає, наскільки я знаю, вони ще мають зустрічатися так, і обговорювати. Це має бути діалог. Якщо немає такого, скажімо, закритого погодження, це варто виносити на публічну площину, і тоді мешканці проголосували. Вони проголосували за певну ідею, за певну ідею, проєкт. І коли, наприклад, спілкувалися, вони чули, це буде встановлені там урни там, там і там. Якщо якісь зміни, то варто, щоб мешканці це знали. Тому що це трошки буде некоректно, м'яко кажучи, якщо я проголосував за встановлення таких урн на Польовій, а вони будуть на Богунії, то питання, за що я голосував? Це локація. Насправді проєкт непростий і проєкт, дивіться, так як він звучав, це встановлення сміття, для баків, для роздільного сміття. Там на певних локаціях, це центр міста. І якщо би говорити тільки про встановлення, то проєкт міг би бути реалізований. Встановили і забули. Але ж ми маємо ще подальші кроки. Збирання роздільного сміття, має бути інфраструктура, тобто машина, техніка, яка б це вивозила, і потім що з ним зробити. А чи потрібно було це все планувати, коли саме розробляється проєкт? Обов'язково, тому що воно ж має входити в систему. Розуміємо, що жоден проєкт не має якийсь відірваний, локальний і не пересікається ні з чим. А це ж місто, це досить складна система. Я не можу коментувати певні дії виконавчої влади, тому що ми, координаційна рада, ми не робимо. Ми можемо впливати, ми можемо попросити щось порадити, але від нас не завжди залежать ключові речі. Ось ви новообраний керівник координаційної ради. Чи можете впливати на цю ситуацію? Ми будемо впливати наскільки ми можемо нормальним цивілізованим шляхом. Я ж кажу, якщо є якесь незрозуміле питання, ми його будемо намагатися обговорювати. Якщо ми заходимо в якийсь кут, значить це можна виносити на публічну площину і дивитися, що громада скаже. Проєкт непростий. Проєкт не тільки інфраструктурний, він це проєкт-процес. Поставили бак і маємо прибирати, яка доля цих баків буде через 2-3 роки, які витрати на збирання цього сміття. Це ж не просте питання, поставили і забули. Я ж кажу, це не лавочку поставити. А на підготовчому етапі проєкту координаційна рада допомагає? Яким чином? Чи допомагають управління певні? Чому вийшло так, що недоопрацьовано? Я вам скажу, по минулому році я не полінувався витратити свій час. Я передивився всі 99 проєктів і в Google Docs дав по кожному проєкту свою думку, що варто робити. Тобто я передивився, чи співпадає ідея проєкту з наповненням, з описом, з кошторисом, чи це може бути, чи не може бути. Дав свої поради. Чому? Тому що низка проєктів, там зовсім не співпадіння. Це не є вина автора, не всі ж фахівці. А чи допомагають управлінням? Управління міської ради розписувати проекти, тому що запитання також до них, вони вже потім вносять свої корекції, наскільки я розумію. Писати проекти – ні. Писати проекти – це право автора, написати так, як він це бачить, але потім по можливості скоригувати, мені здається, що це завдання відповідальних підрозділів, тому що якщо проект виграє, їм потім його робити. Цей проект зайняв 4-те місце, наскільки я пам'ятаю. Так, так. Просто не буду вдаватися в причини, чому це сталося. Можливо, щодо нового проєкту бюджету участі, де шукати допомогу новачкам? Ви маєте на увазі зараз? Так. 7 травня у нас планується вже прийом проєктів. Ми будемо проводити форуми, марафони по написанню проєктів з тими коментарями, щоб люди розуміли, що в новому положенні, як ми це бачимо. Тому що там є певні обмеження, яких не враховувалось раніше. Зараз трошки ми виписали більш чіткі правила по деяким аспектам. Хто може подавати, хто не може подавати. Більше виписали, хто не може, щоб було зрозуміло. Щоб менше було якогось там авторитарного впливу з використанням адмінресурсу. А всі інші речі будемо намагатися допомагати мешканцям. Я думаю, що зробимо такий узагальнений кошторис по певним витратам робіт будівельних. Якщо це інфраструктурні, якщо це м'які такі проекти подієві або ще щось, будемо по можливості допомагати. Я не бачу в цьому проблеми. А куди людям звертатися, якщо вони хочуть написати проект? У нас буде 3 пункти супроводу, ще поки не визначились по локаціям, тому що ми вчора визначили, що їх буде 3.
А де саме, це точно вже уточнено. А де потім буде інформація? Інформація буде на сайті міської ради. Буде, я думаю, що біля будинків. Тобто зараз інформаційна кампанія розробляється, що де куди піде, яка інформація, в якому об'ємі, в якій якості вона буде. Хотілося б дуже багато робити зустрічі з мешканцями, з нашими якимись лідерами громадської думки, які б також допомагали мешканцям долучатися до цього процесу. Тобто питання в тому, щоб громада про це говорила, да, щоб вона розуміла, що бюджет участі буде йти. А ми розуміємо, спочатку не все йде дуже добре. Да? Це процес прямої демократії, цьому треба вчитися. Це демократії треба вчитися, ми розуміємо. І ми в цьому робимо перші кроки. Можна сказати, ми робимо третій рік, третій крок в цьому. Але мені здається, що досить непогано. Чому? Житомир – одне з тих міст, яке має громадську цю координаційну раду з громадськості переважно. Багато міст – це тільки виконавчі органи, і громадськість іноді долучається. Сама ідея в багатьох містах бюджету участі – це не залучення громадян, а громадських організацій, які, в принципі, і так мають можливість подавати там на донорські, на інші грантові програми. А чи мають право подавати проект депутати? Ні, депутати не мають права. Депутати, працівники міської ради, керівники комунальних підприємств, закладів, установ. А якщо вони подають проект відносно своєї установи, наприклад, директор не може подати проект відносно школи, але вчитель може подати, це нормально. Але директор може подати відносно якогось іншого, наприклад, території, де він мешкає в районі, це не заборонено, але так, щоб не було адмінвпливу, да, щоб не було так, що я директор, і я можу зараз своїх підлеглих трошки там попросити, щоб проголосували. Зрозуміло, Андрій, можна коротко, які надалі етапи написання проєкту, що далі? Написання проєктів раз, це у нас по календарному плану десь 7 травня по кінець червня. А потім перевірка проєктів. Це червень-серпень. Маємо в кінці серпня оголосити перелік проєктів, які йдуть на голосування. А вересень місяць – це промоція, коли автори мають можливість і необхідність рекламувати свої проєкти. Я думаю, що обов'язково буде локація якась на День міста. Тобто це вересень – це такий місяць, коли можна це робити. І на початку у нас 1 до 10, здається, жовтня йде голосування. Загальноміське голосування. Також, але голосувати будемо за великий, за малий проєкт. А далі вже втілення? Голосування, визначення переможців. Втілювати ми вже будемо у 2019 році, так, але всі необхідні кроки, підготовчі, скажімо, ми маємо виконати в цьому 2018 році. Інформаційна кампанія у нас триває цілий рік, тобто вона ніколи не має закінчуватися, тобто вона має, ну і зараз вона, в принципі, відбувається, да? То, що ми робимо, це є інформаційна кампанія, вона має відбуватися і крім того. І наступний етап – це вже цього циклу, 2019 рік, реалізація проєктів на протязі всього року. Андрій, зрозуміло, так як сьогоднішнє наше гасло, ми самі розуміємо, що проєктів, які реалізували більшість, але шукали, які не реалізували. Давайте переглянемо ще один сюжет Вікторії Лук'яненко. Коли вже нарешті цей стадіон буде побудований? Ми ж проголосували вже майже рік тому. Проект Надії Стойкової «Здорове навчання, здорове дозвілля» набрав майже 900 голосів у минулорічному конкурсі проєктів бюджету участі у категорії «Активне місто». Завдяки нашому другу найкращому інтернету я довідалась про цей проект. Відвідала перше засідання в квітні минулого року. До нас дійшли чутки, який гарний стадіон будується в 24-му ліцеї. І ми вирішили ось цю ідею, так сказати, перейняти. Спортивним майданчиком навчального закладу місцеві жителі скорочують шлях з одного кінця мікрорайону до іншого. Ігровий майданчик заасфальтований, бігова доріжка висипана відсівом. Больно падати. Да. Руки, кожен рок майже щесуємо. Я уявляю, що буде футбольне поле, баскетбольне, теніс, для тенісу. Я хотів би, щоб ще нормальна бігова доріжка була, а то... Ні, це нормально така бігати. Така спортивна. Так, да, спортивна, знаєте, там спеціальна для бігу. Спеціальна гума кладуть туди. Все це було у проєкті, який авторка подавала на конкурс. Поки справа дійшла до затвердження проєкту, від частини планів довелося відмовитися. Завгосп колегіуму Володимир Пшеничний порівнює вихідний план і той, який відповідає теперішнім цінам. Планувалося одне на той момент, коли проводився конкурс, так? Планувалося одне, а зараз ціни на матеріали помінялися, а нам відповідно
ці нам треба і війти в ту суму, яка у нас є. Тобто розглядалися декілька варіантів, ось кінечний результат. На затвердженому плані вже відсутні баскетбольні майданчики. Натомість один волейбольний, він же тенісний корт. Завершити проєкт у закладі планують наступного літа. Андрій, давайте перейдемо до нововведень, які чекатимуть в цьому році. Власне, скільки проєктів може подати одна людина? Одна людина може подати один великий, один маленький проєкт. Це обмеження, це право людини подати два проєкти, але... Якщо людина... А які проєкти вважаються великими, а які маленькі? Маленький проєкт – це до 500 тисяч гривень, а великий – до 1,5 мільйона. Ну, аналізуючи те, що відбувалося в місті Житомир, аналізуючи досвід України, інших країн, це досить доречно, тому що проекти з меншими сумами, і які більш локальні, наприклад, квартального значення, вулично, вони цікаві мешканцям певної території. І логічно, коли б перевести їх в окрему категорію, де вони могли би змагатися. Великі, серйозні проекти з серйозними проектами, там, де є ресурс. Ну, наприклад, якщо подає людина, керівник якогось закладу або лідер серйозної громадської думки, їм цікавіше, щоб це був загальноміський проєкт. Ну, це і вплив, це і реалізація, да, амбіції. Але є, ну, я як голова СББ, наприклад, зацікавлений, щоб в моєму кварталі щось змінювалось. Да? Ось є люди, якими я опікуюсь, є будинок, є прилегла територія, і треба наводити лад і тут також. Це локальні прості проекти. В принципі, практично до 500 тисяч можна вкластися в непоганий проект. А які ще нововведення є? Голосування у нас буде за два малих, за два великих проекти. Відсоткове значення у нас 70% від загальної суми – це великі проекти, десь 10,5 мільйонів, там копійки я не пам'ятаю, і 4,600 мільйони – це за малі проекти. Тобто, в принципі, якщо порахувати, у нас малих може бути від 9 проєктів і великих десь від 5 проєктів. Це досить непогано. Ні, навіть 7 проєктів великих. Це від, це якщо ми беремо максимальні цифри. Так що, в принципі, ми маємо отримати не менше, ніж 19 проєктів. А можливо, це і більше, так що ми робимо кроки вперед, я вважаю, по кількості можливо реалізованих проєктів. Андрій, можете дати поради людям, які хочуть підготувати свої проєкти і які хочуть щось змінити в місті? Хотілося б, щоб люди розуміли, що саме вони хочуть зробити. Тому що, перевіряючи проєкти, дивлячись, ну, люди іноді не складають, тобто назва одна, а суть проєкту, да, текст другий, кошторис третій. Ми готові всім допомагати, просто люди нехай звертаються особисто до мене в управління по зв'язках з громадськістю, це відповідальний підрозділ міської ради. Ну, є координаційна рада, в принципі. Я думаю, що людина, яка прийде в міську раду, скаже, я хочу щось подати проєкт бюджету участі, ну точно і не виженуть. Просто скажуть, підійдіть сюди, і вам тут допоможуть. І мета цих майстерень по написанню проєктів, мета зустрічі саме для того, щоб як можна детальніше і зрозуміліше мешканцям пояснити, що саме за ідея бюджет участі. Насправді це не конкурс проєктів бюджет участі, насправді це участь мешканців у житті свого міста. А мені це болить, я хотів би, щоб було більше нормальних, активних мешканців, щоб ці мешканці міркували перше за свій будинок, свій квартал, Андрій, територію міста. Андрій, давайте на цій позитивній ноті і завершимо наш ефір. Дякую. Отже, будьте активними. Сьогодні ми говорили з головою Координаційної ради бюджету участі міста Житомира Андрієм Шелестюком. Дякую. З вами був Олександр Рубан, це «Тема дня». Успіхів та нехай вам щастить.